Одногодинний концерт. І я знаю, що вони в кількох парафіях будуть виступати. І це для них така реклама про цей великий концерт, який відбудеться 10 листопада, парад «Зірок». Там, між іншим, дідьо буде, Михайло Кома. Той славний, славний дідьо. Якщо ви колись чули, не чули, то буде перевірте. Так що... Я тішуся, що досить багато наших людей з останньої служби Божої зійшли вниз. Тут ми ще маємо обід. І тут же музика, знаєте, dinner and show. Так що ми маємо все, що парафіянові потрібно є. Я прийшов до дуже української парафії. Сент-Катеринс було двомовна. І я забуваю англійську мову, то є не така трагедія. Я не забуваю. Тут все ж таки є досить людей, що їм легше по-англійськи. Але то є інакша парафія, інакша взагалі атмосфера. Так що я люблю зміну, і для мене то є цікаво. Так що ця парафія дуже цікава, вона є така енергійна, патріотична. Ми будемо їх зустрічати, і не так от, не так, ми не так б'ємо, ми так б'ємо. Добре. Слава Ісусу Христу, слава Україні. Дуже радий вас всіх вітати не сьогодні в неділю, а на цьому чудовому святі парад зірок, який відбувається. Наші зірки, у нас є невеличкі зірки, які приїхали сьогодні сюди, що виставили на сцені на цьому чудовому залі. І 10 листопада парад зірок, величезне свято в нашій українській ком'юніті, яке проходить. І люди приїжджають з цілого Онтаріо, люди телефонують з Америки, люди кутають куки навіть з Європи. Тобто ми бачимо дуже-дуже велику популярність набирає наш івент, і ми дуже раді, що люди, українці, зголошуються з цілого світу, щоб приїхати на цей концерт. Хлопці, дівчата з цілої України, з різних куточків України приїхали сюди, в Торонто. І вони тут з'єдналися разом. Цей груд файно з'єдналися, роблять невеличкі концерти. І це, можна сказати, як це то, що ми робимо. Ми зводимо ком'юніті разом, ми зборемо всіх виконавців, всіх, хто хочуть співати, танцювати, всіх, хто хоче поширювати нашу українську культуру, щоб люди зійшлися разом. Як правильно, ім'я і фамілія лідера або фронтмена, як тепер кажуть, групи Skype. Вітаю нашу переможця. Куточок номер 17, перший кандидат, так що вітаю ще раз. А хто сказав перший? Та пані піднімається на сцену. Прийда піднімається на сцену. Парад «Зірок», перш за все, це ідея, яка народилася в кількох людей. І ми об'єднали 6 зірок в один день на одній сцені. Але головна ідея – це об'єднати всю нашу українську спільноту і зібрати кошти на будинок для сиріт, будинок для сиріт-інвалідів в Тернополі. Мета розвивати українську музику, доносити до громади, якою може бути яскравою і сучасною українська музика. Ми збираємо людей різного віку, у нас класне ком'юніті, також збираємо донати для України, для допомоги. 10 листопада в нас буде парад «Зірок», і ми допомагаємо з піар-акцією, ми там теж будемо виступати, і ми дуже раді приймати участь в розвитку української музики в Канаді. У нас файно є 14 музикантів, це 5 вокалістів і 7-8
залежності від складу музикантів, це гітара, бас-гітара, клавіші та флейта. Ми маємо 10 листопада концерт, він буде відбуватися в Woodbine Resort Casino, але воно тільки так називається, там величезний театр, який до 5000 місць. От, суперзала, її дістати було дуже важко, але на щастя ми її дістали і нарешті наше українство має змогу виступати в достойному залі. Ми запросили таких зірок, як Дзідзьо, Пономарьов, Злата Огнєвіч, ВВ, Скрипка, Скай. От, так що буде дуже цікаво, такого ще не було. От, і дякую моїм однодумцям, друзям, якби не мої друзі, то цього би не сталося. От, вони вирішили таке щось робити, і у них виходить, що саме дивне, бо якщо б за це брались професіонали, у них би не вийшло. Але що саме цікаве, що це буде на допомогу дітям, калікам, сиротам, і кожен квиток, він йде на допомогу нещасним дітям, за яких, може, не всі дбають, бо всі дбають про озброєння, про ще щось, про біженців, про це, а про сиріт, калік, яким багато чого не вистачає, не вистачає візочків, не вистачає медикаментів. Вони вже відправили щось 17 чи 18 контейнерів, а це буде великий внесок, на щастя. Дай Бог, щоб все вийшло. Я їм бажаю, і собі бажаю, і всім нам бажаю, щоб це вийшло, щоб ми допомогли дітям, і слава Україні!